Diesel Show. Який чудовий день, який чудовий день, який чудовий я, і денежка моя. Ігор Григорович, добрий день. Так. Бачу, відпочиваєте. Так, я коли рахую гроші, я завжди відпочиваю. Що ти хотів? Я до вас з приводу подяки за гуманітарну допомогу нашому району. А, подяку я люблю. Відкат? Давай, давай. Це не зовсім відкат, хоча так. Це якби відкат, але від вас. Від мене? Так. Женя, скільки років ти мене знаєш? Кому я віддавав відкат? Так, розумію, але це якби усний відкат. Треба просто подякувати на відео і переслати їм. А, на відео? Так, відео подяка. Це для якогось лохабанського фонду? Ні, це для цілої країни. А, для країни? О, для якої? Для Голландії? Ні, це для Словаччини. Шкода. Шкода, звісно. У голландців така гуманітарка пруща. Ви, як керівник району, мали знати, що Словаччина найбільше допомогла нашому району гуманітаркою. І треба їм записати відео подяку. Ось їх прапор. Так. Це російський? Ні, це словацький. Ось, бачите, мені, це така штучка у них там. Ага, да. Трошки так. Нормально. Ось, а це текст, будь ласка. Так, текст. Ага. Хочу подякувати красивій країні Словаччині за гуманітарну допомогу, а також за ваші літаки. Дякую за увагу. Все? Так. Тю, так ми зараз за один дубль це знімемо. Давай. Але хочу дещо уточнити. Подяку треба записати словацькою. Словацькою? Так. Я? Так. Женя, ти що мені мстишся за щось? А, то за того прокурора. Блін, ну Женя, ну я вже вибачився. Я тобі сказав, що я не знав, коли тебе відправляв до нього в баню з хабарем, що він по мальчикам. Ну що ти починаєш? А чого ж ви самі не поїхали? Я був зайнятий, гуманітарку приймав зі Словаччини. Ось тепер записуйте подяку. Отже, так, починаємо. Так, запис. Ага, ось так. Так, добре. Все, я майже готовий. Готовий? Так. Ага. Хочу подякувати. Хцем. Будь здоров. Хочу подякувати. Я не чхав. Словацькою хочу буде хцем. Як? Хитицем. Хцем. Хитицем? Так. Хитицем. Хитицем. Хитицем подякувати. Хитицем подякувати, так. Хитицем подякувати. Прапор візьміть, будь ласка. Ага. Хитицем подякувати. Стійте, я зараз вмикну камеру. Так, ось. Хитицем подякувати. Чекайте, це фото. Женя, я те вб'ю зараз. Все? Блін, я вже тут на хитицем вкався вже. Хитицем подякувати ужасна країна Словенська. Як це ужасно? Женя, ти що, дурак? Мене ж словаки оголосять в міжнародний розшук. Ужасна словацькою – це прекрасна. Так. Серйозно? Так. Блін, от вони дають. Ужасна – це прекрасна? Так, у словацькому ужасна, по-нашому прекрасна. Так. Так. Хитицем подякувати ужасна країна Словенська. Шетхім. Шетхім, блін, капець, в мене ледве щелепа не вилітала. Шетхім українцям в нашому регіоні в моєї тварі. Женя, ну навіщо словакам знати, як мене в регіоні називають? Ну, по-перше, не тварі, а тваре. Тваре? А тваре словацькою – це обличчя. В моєму тваре, в моєму обличчі. Тобто, подякувати. Якщо я хочу сказати, що у тебе прекрасне обличчя, то буде ужасна твар? Виходить так. Женя, у тебе ужасна тваре. Дякую. Це я українською. Давайте далі. Так, ще тим... Особитнє подякування за їдло. Що це за їдло? Ми що, з матюками пишемо? Ні, за їдло. Їдло – це їжа. За їдло, за їжу. Женя, мене вже цей
текст трохи заїдло. Ладно. Особитні подякування заїдло, потравіни, поганка, чорствий хліб. Женя, тут людей потравили поганками, а я їм за це дякую. Ну це що? Ну, по-перше, не поганка, а поганка. Поганка – це гречка. Гречка? Гречка, так. Потравини – це продукти. Продукти, так. Продукти? Так. А поганка наче буде мучотравка, чи якось так. Ні, мучотравка – то інше. То голландська гуманітарка. О, до речі, давай, може, дунемо мучотравки? Я зараз тобі таке звернення запишу. У-ху! Єгор Григорович, ви як дунете, то тільки я вас розумію. Давайте краще по тексту. Так, ладно. Так, особитні подякування за їдло, потравини, поганка, черствий. А за черствий хліб чого я дякую? Черствий – значить свіжий. Свіжий хліб. Черствий хліб. Блін, от вони дають, йо-моє. Я оце тільки зараз зрозумів, чого Чехословакія розпалася. Чого? Бо чехи не захотіли вчити словацьку. Так, черствий хліб, поганки і утирков. Утирков. Женя, ну навіщо вони присилали своїх утирков? У нас хіба своїх утирков не вистачає? Не утирков, утираков. Утираки – це рушники. Рушники? Так. О, чуєш, утирок, дай мені той утирак. О, я вже спітнів. На. Відпочиньте, відпочиньте, вас добре виходить. Може, хочете лізатку? Женя, я думав, ми обмежимося просто подякою. Кому там, за що я повинен лізатко? Лізатко – це значить цукерка на палочці. Словацькою цукрик. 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 Так. А звідки ти знаєш словацьку? У мене там просто дружина в евакуації. Там небагато, 4 речення. Давайте закінчимо вже. Блін, ну Жень, слухай, я вже не можу. Це, ну, не виходить у мене. Давай я, може, жестами запишу, типу... Може, танець станцювати якийсь? А танець – це ідея. Ех, якби ви могли вивчити вербуньк. Вербуньк? Так. Женя, ти признайся мені. Звідки в тебе ці чари? Ти у цей вербунь, ти тільки що вигадав? Ні, вербунь – це національний словацький танець. Занесений в ЮНЕСКО. Ось, будь ласка, дивіться. Там нічого складного, ну. Ні. Женя, вимикай. Я цей вербунь зможу станцювати тільки після мучотравки і мучоводки. Добре, тоді давайте по тексту. Давайте, там всього 2 фрази і все. 2 фрази? 2 фрази, записуємо. Все, записуємо. Так. 2 фрази і все. Так. Дякуємо. Ага. Дякуємо за мудло. Мудло. Я не думав, що ці 2 слова можуть стояти поруч в одному реченні. Мудло. Мило. Мудло. Мудло – це мило? Мило. Мудло. Женя, я тебе зараз за цей текст без мудла тут. Це точно не якийсь прикол для тік-току? Ні, ви що, це офіційне звернення. Це не прикол. До речі, прикол знаєте, як буде словацькою? Сранда. Сранда? Так. Реально? Це вже сриндець якийсь. Сриндець такого нема, а є сранда, це прикол. А прикольно буде срандовне. Срандовне? Це срандовна срань якась, Женя. так, да. А теж подякування за ваше лепадло. Лепадло? Летадло. Лепадло. Летадло. Це літак. Давайте разом. Ле. Ле. Та. Та. Дло. Дло. Летадло. Лепадло. Летадло. Та яка різниця? Лепадло, лепідло. Та велика різниця, бо летадло – це літак, а лепідло – це клей. Слухай, якщо летадло – це літак, то автобус – це що, возидло? Ні. А екскаватор – це що, копадло? Автобус словацькою так і буде. Автобус. О, давай я за автобуси подякую.
Як ви подякуєте за автобуси, якщо вони передали літаки? Летадли. Летадли. Слухай, я вже зрозумів, як розмовляти словацькою. Просто додаєш дло і все. Все, давай, я готовий, давай. Давай, давай, давай. Дорогідло, друзідло. Дякую, дло, за допомогу, дло. За ваші ліпадли, мудли, странди ваші страндовні. За черствий хліб я вам дякую. Бомба, вообще. Потравини, вообще, всі потравилися. Отаке потравидло. Ну і, як то кажуть, разом дло до перемоги дло. Путло, худло, лодло, дло, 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 дло. Ігор Григорович. Що? Ну це якась маячня. Давайте по тексту. Там одна фраза залишилась і все. Давайте допишемо. Та де одна? Тут дві. Ну дві давайте. Ладно. Дякую за нахапане. От одразу видно Європа. У них за нахапане дякують, а у нас що? В'язниця або можуть навіть посади лишити. Хабати значить розуміти. Дякую за нахапане, дякую за розуміння. Дякую за нахапане і дякую за позорність. О, позорність, оце і є все, що до цього було, це і є позорність. Не хвилюйтесь, у вас було все добре, позорність – це увага. Дякую за увагу. Зараз я швиденько увага. Це змонтую, так, і викладу в інтернет. Все? Так? О, вже 100 переглядів. І що там, подобається твоїм цим ужасним тварям? Щось не дуже. Що? Щось вони не задоволені, щось там не подобається їм. Що, якийсь прапор? А що не так? Це не словацький, це словенський. Я переплутав прапори. Женя, це ти, не, ти сранда срандовна. Я зараз тебе тим мудлом та лепідлом заклею тобі рожу. Ти гад такий. Дізель шоу.